Послухай, прочитай і розкажи скоромовку. Кажан каже кажаниську, не кружляй занадто низько, кажаними миші птиці І до вподоби кожній кіці. Повтори швидко. Кажан каже кажаниську, не кружляй занадто низько. Кажа ними миші птиці, й до вподоби кожній киці. Прочитай вірш. Жабці рано не вставати. Жабці спати не бажалося, жабка в озері купалася. А була вже пізня година. Мабуть, ночі була середина. Жабка вилізла з води, обтрусилася. І на березі піщаному примостилася, стала пісеньку співати. ква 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 не кваплюсь спати. Жабка може й поспівати, жабці рано не вставати.